Вітаю вас в ефірі новини. Сьогодні 26-та річниця аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Вночі 26 квітня 1996 року стався вибух, який повністю зруйнував четвертий реактор. В результаті вибуху в атмосферу викинуто 190 тонн радіоактивних речовин. За даними експертів, це можна прирівняти до наслідків вибухів 500 атомних бомб, які у 1945-му були скинуті на Хіросіму. Радіоактивними нуклідами було заражено більше 145 тисяч кілометрів квадратних територій України, Росії та Білорусі. Після аварії з 30-кілометрової зони навколо АЕС евакуювали більше 115 тисяч людей. У ході ліквідації аварії десятки людей загинули, тисячі залишились інвалідами. Сьогодні в Україні відбулись траурні заходи, присвячені річниці Чорнобильської трагедії. Її безпосередні учасники з усіх областей держави приїхали у столицю. Згадували Чорнобиль сьогодні і у Тернополі. Вранці біля меморіалу жертвам Чорнобильської катастрофи у Тернопільському парку національного відродження священики Свято-Троїцького духовного центру відправили поминальну панахиду. Пам'ять тих, хто втратив життя внаслідок трагедії, влада області та громадськість Тернополя вшанували хвилиною мовчання. Самі ж чорнобильці області мітинг-реквієм у Тернополі провели напередодні та поїхали мітингувати у Київ. Відтак, на сьогоднішньому заході їх було небагато, і все ж вони прийшли, вкотре вшанувати пам'ять своїх товаришів та пригадати події 26-річної давності. Я був перші дні, розумієш, я вивозив те все. Спершу ми вивозили дітей, а потім вже сім'ї та все це. Я був 2 травня вже там. Тоді через згубний вплив радіації люди, а зокрема і ліквідатори, втратили хто життя, а хто здоров'я. Ті, що дожили до сьогоднішніх днів, кажуть, саме сьогодні допомога держави їм особливо потрібна. Настала та пора, коли дуже багато треба для ліків і багато грошей йде, доводиться по 2-3 рази в рік лежати в лікарні зараз і таке. Ну а сьогодні хочеться згадати тих, кого вже нема серед нас, бо тому що тяжким болем згадуємо. От, бо всі молоді, як вже було перечитано, тут до 50-60 років пішли з життя. Через здоров'я Петро Павлюк та Микола Прогній, кажуть самі, не поїхали на всеукраїнську акцію протесту чорнобильців під стінами Верховної Ради. Підтримуємо їх, а діло в тому, що хто може, хто не може по стану здоров'я їхати. По стану здоров'я теж приїхати. Так що? Нині приїхати 6 годин мені в автобусі, то трохи важко. Те, що чорнобильці в Україні потребують значно більшої уваги, ніж є, визнає і очільник Тернопільської облдержадміністрації. Втім, запевняє, що про обов'язок допомогти керівництво країни пам'ятає. Сьогодні взивають на мітинги, маніфестації і так далі. Зрозуміло, що проблема є. І зрозуміло, що не зразу все це буде виконано, тому що ми стільки натворили за ці роки, що якби на сьогодні всім віддати і дітям війни, і воїнам, які виконували свій громадський обов'язок в гарячих точках нашої планети, і знову ж таки нашим ліквідаторам. І, звичайно, це треба порядка 4 бюджетів сьогодні національних, які сьогодні у нас ми поки що маємо. Сьогодні ж першочергове завдання – це підняття і зміцнення економіки, каже Валентин Хоптян, що в подальшому дозволить підвищити соціальні гарантії, зокрема і чорнобильцям. Завершився мітинг реквієм, присвячений 26-й річниці аварії на Чорнобильській атомній електростанції, спільним покладанням квітів в знак вшанування пам'яті загиблих чорнобильців та вдячності ліквідаторам, що віддавали життя та здоров'я у боротьбі із радіаційним ворогом. Збільшити фінансування агропромислового комплексу області. І з цим до президента Верховної Ради та уряду України звернулись депутати Тернопільської обласної ради. До міських, селищних, сільських голів нашої області вони звернулись з приводу недопущення закриття дошкільних і загальноосвітніх навчальних закладів. А ще на Тернопільщині відзначатимуть 500-річчя перемоги українсько-литовського війська у битві з татарами під Вишневцем і 65-ті роковини
роковини трагічних подій операції «Вісла». Серед іншого, такий підсумок сьогоднішнього третього пленарного засідання 43-ї сесії Тернопільської обласної ради. А передував початку пленарного засідання мітинг протесту. Під стіни будинку обласної ради прийшли представники опозиційних партій і, зокрема, чорнобильці і представники громад сіл Великий Ходашків Козівського і Дунаїв-Кременецького районів. У Великому Ходашкові незадоволені планами зведення великого птахокомплексу з вирощування індиків. По процесі виробничої діяльності передбачаються викиди забруднюючих речовин – азоту, діоксиду, аміак, сірководень, оксид вуглецю, метан, фенол, альдегід, формальдегід і так далі. Це все буде відбуватися, буде забруднюватися навколишнє середовище і буде відбуватися на здоров'я людей. От ми піклуємося не тільки про своє здоров'я, а про захист навколишнього середовища, тому що ці забруднювачі відкладаються в організмі жінок – і через жінок передаються предишнім поколінням. Село Дунаїв між Кременцем і Почаєвом. Хочуть будувати завод по підготовці приміщень, компостів для вирощування грибів. Чому ви проти? Тому що воно загрожує екології на колишніх наших сіл, на віддалі до 7 кілометрів. В тому числі і, а в першу чергу, нашим селам, які розташовані рядом. Ми бачили того власника, нічого не знаємо. Зробили торгівлю, продав землю. І хочуть будувати там, перевести сільськогосподарське призначення на промислову основу. Ми проти цього і хочемо там, щоб було наше екологічно чисте населене пункт. Учасники зібрання протесту кликали голову облдержадміністрації та вийшли до них представники обласної ради. Сьогодні буде відбуватися сесія Тернопільської обласної ради. І ми будемо вносити в порядок денний питання по створенню тимчасової контрольної комісії, депутатської контрольної комісії по Великому Ходачкову, створення тимчасової контрольної комісії по Кременецькому району. А тим часом при вході до сесійної зали стартувала традиційна щорічна акція Червоного Хреста «Квітка добра і милосердя». Квітку давали в обмін на пожертви для самотніх літніх людей. Жертвували по-різному. Як хто? Хто 50 гривень, хто 20 гривень, хто 2 гривні, а хто просто каже, на жаль, не маємо дрібних. Ну це діло кожного совісті. Як згодом підрахували, у кулуарах сесії обласної ради Червоний Хрест назбирав 1825 гривень і 75 копійок. Депутати ж після затвердження порядку денного сесії прийняли рішення про підтримку звернення чорнобильських організацій усіх регіонів України до президента Верховної Ради і Кабінету міністрів України щодо вимог осіб, які постраждали внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС. А далі створили тимчасову контрольну комісію облради з вивчення ситуації щодо дотримання законодавства при проведенні реконструкції тваринницького комплексу у Великому Ходачкові. Щодо ситуації у Дунаєві, то після тривалих і запальних дискусій було дано доручення депутатській комісії з питань законності Тернопільської облради це питання вивчити, розробити проект рішення, аби внести це питання у порядок денний сесії. Попри готовність заступника голови Тернопільської облдержадміністрації Василя Гицька звітувати про виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку Тернопільської області за минулий рік, депутати вирішили, що розгляд цього питання перенесуть, бо звіт хочуть чути з вуст саме голови облдержадміністрації Валентина Хоптяна, а його на сесії не було. Далі депутати обласної ради розглянули інші питання порядку денного сесії. Зокрема, прийняли комплексну програму з розвитку агропромислового комплексу Тернопільської області до 2015 року. Вчора по обіді Тернопіль був без світла та води. В середу, 25 квітня, о 15 годині 40 хвилин на підстанції Галицька ВАТ «Тернопільобленерго» виникла пожежа. В результаті чого частина міста залишилась без світла. У «Тернопільобленерго» пояснюють, електропостачання зникло через те, що на підстанції спрацювала аварійна система. У зв'язку з аварійним відключенням роботу зупинили і насосні станції «Тернопільводоканалу». Проте подачу води за годину вдалося відновити. Пожежу рятувальники ліквідували менше, ніж за годину. Ніхто з людей не постраждав. Світло у домівках тернополян з'явилось вчора ввечері. Зараз причину пожежі встановлює спеціально створена комісія. За попередньою версією, відбулось коротке замикання, внаслідок чого загорілось масло у трансформаторі.
25 квітня о 15 годині 40 хвилин на підстанції Галицька ВАТ «Тернопільобленерго» загорівся трансформатор потужністю 100 кВА, в якому знаходилось близько 80 кілограм масла. Високе полум'я не встигло перекинутись за межі підстанції. Рятувальники завершили гасити його о 16:30. Причина виникнення пожежі на трансформаторі з'ясовує спеціально створена для цього комісія. За попередніми даними, внаслідок короткого замикання, який відбувся на трансформаторі власних витрат, був викид масла, загорілося масло, і полум'я перекрило шинний міст, ошиновку 10 кВт, яка йде від силового трансформатора в комір до закритого розподільчого устаткування. Внаслідок короткого замикання найімовірніше і сталася пожежа. Загалом навантаження на підстанцію Галицька складає 15 мегаватт, кажуть у «Тернопільобленерго». А це 20% від усього навантаження на місто. Те, що підстанція Галицька, де і відбулася пожежа, знаходиться у близько 100 метрах від автозаправної станції, не становило небезпеки. Проблема була в іншому. Рятувальники не могли негайно приступити до її ліквідації, адже все знаходилось під напругою. Зараз ми відновлюємо комірку власних витрат. Підстанція всі чотири повністю заживлена від другого трансформатора. Ми, я думаю, сьогодні до кінця робочого дня відновимо комірку власних витрат і підстанція буде по нормальній схемі включена, так як було і до цієї аварії. Розмір збитків, яких завдала пожежа на ВАТ «Тернопільобленерго», незначний – близько 2000 гривень. Подібні аварії, кажуть енергетики, трапляються вкрай рідко. Наприклад, головний інженер Степан Бартків за 34 роки роботи на «Тернопільобленерго» подібної пожежі не пам'ятає. А от рятувальники занепокоєні. На Тернопільщині більше горить. 475 пожеж сталося в області від початку року. Це на 20% більше в порівнянні з аналогічним періодом минулого року, кажуть в управлінні Державної техногенної інспекції України в Тернопільській області. У пожежах загинуло 30 людей, стільки ж травмовані. Тепла погода чергується з дощами, але від цього пожеж на Тернопільщині не меншає. Чи не кожного дня рятувальники виїжджають на нові виклики? Попри те, що пожежі завдають чимало матеріальних збитків, нерідко вони забирають і людські життя. Як вражає останній факт, це 23 квітня цього року вже в селі Росохач Чортківського району загинуло дві людини, дві жінки, сестри-близнючки. Внаслідок порушення правил пожежної безпеки при користуванні свічкою виникла пожежа серед ночі. Мати одна із сестер-близнючок, врятувавши п'яти своїх дітей і матір, пішла рятувати свою рідну сестру в сусідній кімнаті. Однак, надихавши щадного газу, диму, вона не змогла її витягнути, і обидві ці людини загинули. Найбільша кількість травмованих і загиблих у пожежах у Кременецькому та Борщівському районах. Необережність при поводженні з вогнем, порушення правил користування свічками, пічним опаленням, електроприладами – основні причини виникнення пожеж, кажуть в управлінні Державної техногенної інспекції України в Тернопільській області. Управління Держтехнобезпеки у Тернопільській області спільно з територіальним управлінням Міністерства надзвичайної ситуації органами влади систематично проводить відпрацювання рейдів населених пунктів з метою попередження загибель людей, одиноких, престарілих, багатодітних сімей, а також осіб, які зловживають спиртними напоями. Управління Держтехногенбезпеки закликають дотримуватись правил пожежної безпеки, не залишати без нагляду дітей, а також ні в якому разі не залишати на ніч непогашену свічку. Продовжуємо випуск і далі про таке. На Тернопільщині назвали 6 кращих платників податків області. Організатори сподіваються, такі церемонії нагородження стануть традиційними. У Тернополі розпочався всеукраїнський фестиваль книги «Джура Фест», генеральний медіа-партнер свята – телекомпанія ТВ4. До 14 травня діє ювілейна виставка художника Євгена Удіна у Тернопільському обласному художньому музеї. 65 років минає цьогоріч з часу трагічної для українського народу події – операції «Вісла». Масові виселення українців з їх етнічних земель почали ще у 1944 році. Найбільшого горя зазнали ті, хто у післявоєнний період жили на території сучасної Польщі – мешканці Лемківщини, Холмщини, Надсяння та Підляща. Чимало цих людей переселили у західні області України. У Тернополі згадали річницю насильного переселення українців – із прабатьківських земель. Тернопільська обласна та міська ради понад 20 активістів-пропагандистів українських традицій на території Польщі нагородили спеціальними відзнаками.
Операція «Вісла» стала завершальним етапом у переселенні українців з їх споконвічних земель. Умови й порядок їх переселення із Польщі, а також польського населення з території Західної України до Польщі, визначила угода, укладена 9 вересня 1944 року між Польським комітетом національного визволення та урядом УРСР. Згідно тої угоди було віддано Польщі 19,5 тисяч кілометрів квадратних території. Ну і відповідно з населенням, де було точних даних таких, немає оце, але в всякому випадку десь понад мільйон населення українців було, бо села були змішані, так, і треба було тих людей переселити на Україну, а поляки, які тут були, територію Польщі. Добровільним таке переселення стати просто не могло, і польська сторона перейшла до примусу. Не з чуток знає про операцію «Вісла» пані Дарія. Події 40-х років минулого століття жінка називає не інакше, як трагедією. Польський уряд у березні місяці 47-го року постановив, щоб на території Польщі не було жодного українця. Ну і почалося масове виселення на всіх територіях, де були українці, і виселяли їх дуже в тяжких умовах. Люди ховалися по лісах, тікали. Виселяли їх у основному на північній і західній області. У рідному селі пані Дарії Ліщава Горішня у ті часи жило 250 українських родин. 200 з них переселили, решта переховувались у лісах, сподіваючись, що переслідування минуть і вони зможуть повернутися додому. Проте примусове переселення не минуло і їх. Серед них, серед тих 50 родин була моя бабця, мамина мама, яка теж лишилася серед усіх рідних, тікала теж в ліси, але її висели на північ області, в повітрище Ціник, на колонії Павцеско. Люди там жили в тяжких умовах, в казармах. Я їздила туди і бачила там взагалі дійсно колонії. Але з часом люди прижилися, але й до цих пір сумують. Трагічну дату 65-річчя з часу проведення операції «Вісла» з жалем та болем прийшли згадати чимало людей. Понад 20 учасників тих подій Тернопільська обласна та міська ради цьогоріч відзначили. Сумлінно платиш податки та зарплатню працівникам – отримай нагороду. Асоціація платників податків України в Тернопільській області спільно з податківцями та місцевими чиновниками відзначила найкращих платників податків області. Цьогоріч номінантів у різних галузях обрали 6. Організатори сподіваються, такі церемонії нагородження стануть традиційними. Асоціація платників податків України діє в нашій країні більше 10 років, та лише минулого року вона зачепила і Тернопільщину. Найсумлінніших платників податків, а таких номінантів у різних галузях відібрали 6, організація спільно з податківцями та чиновниками вперше відзначила нагородами. Є багато галузей, можна їх більше 20 по Україні, але ми сьогодні вибрали це як перший раз, такий пробний. Саме ведучі галузі – це промисловість, аграрний сектор, торгівля, виробництво, потім місцева промисловість. Відбір йшов від того, хто сплачує найбільшу суму податків, залежно від своїх оборотів, хто сплачує їх своєчасно і хто декларує сплату податків в рівнях відносно до свого валового доходу достатньо високими. І другий критерій – це був визначення рівня заробітної плати і своєчасні виплати, відсутність затримки виплати заробітної плати і, саме основне, це розмір заробітної плати. ДПС України настоює на тому, щоб виплата, щоб на великих підприємствах, які є, успішно працюють, заробітна плата була як мінімум в 2 рази вища за мінімальну. Підприємство, яким керує Михайло Тимчук, стало одним з переможців обласного туру всеукраїнського рейтингу «Сумлінні платники податків 2011». Каже, хоча робота відповідальна, дотримуватись таких вимог вдається. На заводі працює близько 100 чоловік, і бюджет ми віддали 4 мільйона 350 тисяч десь приблизно. А зарплата яка? Зарплата в минулому році становила 2980 гривень. Середня зарплата. Вже наступного року, кажуть організатори, переможці обласного туру матимуть змогу взяти участь у всеукраїнському турі рейтингу «Сумлінні платники податків».
Сьогодні у Тернополі розпочалось свято літератури. Всеукраїнський фестиваль книги «Джура Фест» проходитиме упродовж 3 днів – 26, 27 і 28 квітня. В ньому беруть участь відомі видавництва з усієї України. Упродовж свята пройдуть зустрічі із письменниками, круглі столи, концерти співаної поезії. Гасло цьогорічного фестивалю – «Українська книга в українському домі». Генеральний медіапартнер свята книги – телекомпанія «ТВ4». «Джура Фест» у Тернополі проходить втретє. Відомі видавництва України і за її межами представили свою друковану продукцію. Активну участь у фестивалі беруть і місцеві видавці. Спеціалізована література економічного, медичного, мистецького і духовного спрямування, дитячі ілюстровані видання, художні твори класиків і сучасних авторів. Тернополяни щойно відчинили з двері українського дому, уже взялися активно вивчати книжковий крам, спілкуючись з авторами книг. Попри головне завдання фестивалю – презентувати українську книгу, ті, хто завітає сюди, мають можливість взяти участь у підбитті підсумків конкурсу серед школярів міста на відтворення легенд і міфів про Тернопіль. 27 квітня о 15-й відбудеться вечір пам'яті тернопільських письменників, а о 17-й – вечір співаної поезії. В суботу 28 квітня в Українському домі презентуватимуть новий журнал. Організатори фестивалю кажуть, не ставлять за мету сягнути масштабів львівського чи київського форумів. Тернопільське свято книги має свої особливості. Він перерізняється насамперед тим, що він в Тернополі. А ті в Львові. А масштаби, я думаю, ми самі робимо масштаби. Просто чим більше наші люди будуть читати, чим більше приходити, тим більше швидше видавництво їхати, тим більше видавництвом буде цікавіше. Я думаю, на наступний рік можна і вставити палатки, щоб люди йшли. Можна цілим Тернополем, щоб люди бачили. Головне, щоб люди того хотіли. Хоче, якраз маючи нагоду, запросити людей, щоб прийшли, подивилися, що все-таки є українська книжка, є українська наша література, є наші гарні, прекрасні українські письменники. Ювілейна виставка художника Євгена Удіна відкрилась у Тернопільському обласному художньому музеї. Цю подію графік приурочив до свого 75-річчя. Близько сотні робіт презентував майстер у своїй колекції. Привітати ювіляра зі святом і оцінити його роботи прийшли тернополяни, студенти і колеги-художники. Триватиме виставка до 14 травня. Євген Удін народився у 1937 році в Донецьку. Закінчив Львівський поліграфічний інститут, сьогодні це Українська академія друкарства. Своє життя Євген Удін присвятив графіці, хоча відомий також як живописець і скульптор. З 1961 року художник працює в Тернополі. У художньому музеї пан Євген представив близько сотні своїх робіт. Серед картин є багато таких, які презентуються вперше. Є Тернопіль 60-х років, вам буде цікаво подивитися. Є Тернопіль, вулиця, різні малюнки вулиці, які на той час були, 60-ті, 61-ті, 60-ті роки. Я приїхав в Тернопіль і дуже багато малював на той час Тернополя. Ви побачите автостанцію, яка зараз міститься, яка була розміщена біля краєзнавчого музею. А така буда була, і там між міські такі автобуси. Сьогодні цей сивочолий чоловік повен ідей і натхненням. Працювати Євген Удін не перестає. Свій час майстер присвячує молодим художникам. Євген Удін викладає у Тернопільському національному педагогічному університеті. Студенти кажуть, пишаються своїм викладачем, а ще захоплюються його працьовитістю. Євген Тимофійович дуже сильно працьовита людина. Ну, не вмістилося все те, що він привіз вчора таку купу своїх робіт, що в цей зал не помістилось би ніяк. Він ще 3 машини додому повіз цих робіт. Він завжди дивується як своєю точністю. Кожна робота, не знаю, вимагає буквально тижнями робіт. Щоб все створити, треба дуже багато часу. А щоб це все, що Євген Тимофійович нам показав, це я не знаю, це можливо років з 20. Євген Удін працює в друковані, книжковій, газетно-журнальній, плакатній, прикладній графіці та екслібрисі. На всю Україну відомий своїми ілюстраціями у книгах. З тернопільських авторів він проілюстрував книжки Богдана Мельничука, Петра Сороки та Євгена Безкоровайного. На 75-річчя художника завітало чимало друзів, колег та вихованців. Його знають, поважають і люблять. Це за рахунок оцієї кропіткої роботи, за рахунок того, що він не байдужий до мистецтва, за рахунок осередку тих дітей, яких він виховує, родини його, яка його виховує, відповідно, не дає йому ні секундочки спокою. Тому, Євген Тимофійович, я бажаю, щоб 100 робіт виставляють на століття, на столітній ювілей, то щоб ви на свій столітній ювілей виставили до 200 робіт.
Це остання інформація випуску за хвилину. Вашій увазі прогноз погоди на 27 квітня. Синоптики обіцяють тепло. А я бажаю вам гарного вечора. Дякую, що з нами, і до побачення.